Сьогодні у Тернополі проживають майже 200 інвалідів-візочників. Та чи комфортно почуваються вони на вулицях міста, дізнавалася Любов Гадомська. Місцева влада позиціонує Тернопіль як місто максимально комфортне для проживання. Однак, як стверджує наш експерт, не для людей з обмеженими фізичними можливостями, які змушені пересуватися на інвалідних візках. Візьмемо нашу обласну міліцію. Якби вони звернулися до справжніх проєктантів, то справжні проєктанти би ніколи б не дозволили зробити такий пандус, як у них там зараз є. Тому що там порушені, ну справді, там норми, там навіть яйто не може піднятися. Навіть не за рахунок крутизни, а за рахунок того, що вони зробили колію дуже широкою, для якихось візків незрозуміло. От я пробую піднятися по пандусу в самому громадському місці адміністративному нашої міліції. От я одним колесом попадаю в цей... І все. І я вже не зможу нічого зробити. Навіть якщо будуть помічники, вони точно так же нічого не зможуть зробити, бо колія не та. От. На сьогоднішній день бажано тут би просто це все прибрати, а тут зробити з такої з металічної сіточки такий одну похилу поверхню. Праворуч від екстремального пандуса ми помітили табличку із написом «Кнопка виклику», якою мали б скористатися люди, що потребують сторонньої допомоги. Та, на жаль, її не виявилося на зазначеному місці. Працівник поліції пояснив, що вчора хтось із відвідувачів відірвав кнопку і її ще не встигли встановити. Будемо сподіватися, що на момент виходу сюжету в ефір кнопку виклику таки встановлять. Проінспектували ми і пандус біля входу у будівлю Тернопільської обласної філармонії. Як з'ясувалося, його теж можна віднести до розряду екстремальних. Адже самотужки інваліду-візочнику, навіть фізично загартованому, піднятися по ньому просто нереально. Керівництво закладу визнає, що пандус дійсно не відповідає вимогам. Коли будувався цей будинок, ніхто не передбачав таких речей. Якщо зробити пандус, як ви бачите, його таким, якби по стандарту треба, то він би закінчувався, може, аж в кінці нашого будинку. Тому ми на екстремальні, ми знаємо, коли до нас приїжджають інваліди, ми їх через сцену, там дуже просто і легко заїхати через сцену, а це, ну, банально, але це є вимоги, і ми те, що ми могли, ми зробили. Те, що окремі пандуси не відповідають технічним нормам, Олександр Башта, який відстоює інтереси людей з обмеженими фізичними можливостями в обласній раді, пояснює відсутністю контакту проєктантів з людьми, які пересуваються на інвалідних візках. Відтак напрошується висновок, що роблять вони це не задля комфортного пересування інвалідів, а лише для галочки.